Рятувальники ліквідували пожежу у приватному будинку під Дніпром. Вранці 11 серпня на лінію 101 надійшло повідомлення про загоряння на території домоволодіння у селі Сажівка. На місце відразу прибули три підрозділи вогнеборців. По прибуттю за вказаною адресою встановили, що вогонь виник всередині двоповерхового будинку на площі понад 150 квадратних метрів. Відразу було залучено додатково ще три відділення. Локалізація даної пожежі 9:40, ліквідація триває. На пожежі постраждалих та загиблих немає.